Ось так донедавна виглядав вхід у будинок номер 4 на вулиці Опільського. Мешканці скаржились на безлад у під'їзді через відсутність замків та аварійний стан старих дверей. Тепер їх замінили на нові залізні. Власники квартир консультувалися там з майстрами, хотіли відреставрувати двері, вставити замок, щоб закривати під'їзд. Виявилося, що це дуже дорого, тобто своїми силами вони не змогли зібрати гроші на достатні для реставрації і просто замінили їх на металеві. Наразі двері, яким більше століття, зберігають у підвалі. Адже Людмила разом з деякими жителями будинку вважають, що їх варто реставрувати та повернути у звичне місце. Ми їх з точки зору архітектури вирішили зберегти, бо ніби металічні двері до такого фасаду не дуже йдуть. А то дерев'яні якраз з вирізкою такою, що треба. Будинок – це як частина Тернополя, як є спадщиною цього міста. Архітектура доволі так збереглася, можна сказати. І якщо починати з маленького, відреставровувати по кусочкам, то можна сказати, можна все місто відреставрувати. І у Львові, і в Франківську існують власне і міські ініціативи, і громадські, які займаються реставрацією таких дверей, такої столярки. Власне, у Львові це комплексно реставрують повністю столярку на будинках, тобто і вікна, і двері. От, на жаль, Тернопіль абсолютно відстав в такому плані. От єдине, що завдяки мешканцям цього будинку на Опільського 4 є надія, що щось просунеться в цьому напрямку. В управлінні культури Тернопільської облдержадміністрації кажуть, що підтримують ініціативу тернополян зі збереження історичної спадщини міста. Наскільки це можливо, слідкуємо за тими змінами, які приходять. Звертаємося до міської ради, щоб вони зі свого боку надали сприяння, надали фінансування, щоб професійно проводилися реставраційні роботи. І це повинно бути максимально збережено для і наступних поколінь. У Фейсбуці на сторінці спільноти «Збережемо старовинні двері на Опільського» можна замовити авторські листівки. Усі виручені з їх продажу гроші підуть на оплату роботи майстрів, які допоможуть реставрувати двері. Наразі ми зібрали вже більше 5000 гривень і процес буде починатися з того, що ми власними силами будемо знімати фарбу з дверей. Різні також активісти, спеціалісти, які готові працювати безкоштовно, будуть нам допомагати створювати ескіз, креслення. Наступним етапом це вже буде пошук майстрів, столярів, ковалів. Які будуть саме вже цим займатися. Активісти закликають небайдужих тернополян підтримати проєкт із реставрації старовинних дверей на вулиці Опільського, аби кожен охочий зміг у будь-який час доторкнутися до частини історії Тернополя.